ж бо відійди. Я сюди перша прийшла. Ото вже ці вагітні. Сідайте. Ні, я присяду перша. Та моя мама крутіша за твою. Дзузьки, моя сильніша. Гоу, припини. Чи шукаєш серйозних розбірок? Ага, отримуй, маммі лонгжеп. Непогано, але недостатньо. Зупиніть цей бійцівський клуб. Це ж лікарня. Ми лікуємо, а не калічимо. Щось він розговорився. Пау. Оу. Ох, покличте лікаря. Ой, ви не постраждали? Може, водички? То ви ще тут? Десь я вас бачив. Так, час використати магію води. Кія! А! Припиніть! Вийдіть із кабінету. Вибачте, пане. Давно мене не годували. Саме час вирушити по їжу. Підйом! Ото вже ця їжа. Вічно вона від мене ховається. Має бути десь у холодильнику. Нічого нового. Ну, ми поглянемо. Це на сніданок, це на обід. А що на зараз? Завжди хотіла розібратися у збалансованому харчуванні. Так, солодке та солоне. Що ж я роблю? Найсмачніша страва. Це ж геть неїстівне. Крихітко, чи ти впевнена, що нам потрібно стільки калорій? Леле, вийшов котячий торт. Тільки не змушуй мене це їсти. Може, хоча б окремо? Ні! Так, мені це дуже подобається. Тобі, напевно, теж. Без перестановок тут не обійтися. Цікаво. Тут чогось, вочевидь, не вистачає. Це нікуди не годиться. Але я знаю, як легко оновити кімнату. Треба тільки дібрати відповідний колір. І, здається, я знайшла його. Спершу виріжемо кілька клаптиків. Відкладемо у бік і додамо ще кілька кольорів. Чорний мій улюблений, але проти інших кольорів теж нічого не маю. Чудово! Час братися за контури. У нас пречудово виходить. Ось і все. Тепер з'єднаємо всі наші деталі. Трум-крік. Панно готове. Воно матиме чудовий вигляд над ліжечком. Там точно краще. Сподіваюся, малюк не буде таким важким. Ух, так. Ще останній ривок. Здається, я впоралася. Вже стало значно краще. Залишилося декілька деталей. З чим їх скомбінувати? О, павучку, ти ідеально підходиш. Попався? Добре, хоч що у тебе залишилося павутиння. Мобіль з домашніми улюбленцями – то чудова ідея. Сподіваюся, дитині теж сподобається. Вже не дочекаюся нашої зустрічі. Ра! Я знайшла вас! Відчепись, малюку, біжімо звідси. О, мені саме потрібен був візочок. Мала заслуговує на найкраще. Час оновити цей візочок. Наносимо термоклей на пінопласт рівномірним шаром. Тепер закриємо його тканиною. Пройдемося з усіх боків. Чудово. Основа готова. Чим би зайняти довгі руки? А вже ж, руками. Нам знадобиться трохи тканини. Це буде просто щось неймовірне. З махрової тканини вирізуємо долоню. Клеїмо її на пінопластову основу. Тепер прикладаємо. То що? Ну, ми поглянемо, чи підходить вона для заготовки. Те, що треба. А тепер закріпимо манжетом. Ова, зовсім як у мене. Бракує ще однієї. Ага, так краще. Тепер, коли руки готові, можна зайнятися візочком. Трум-трік. І готово. Які гнучкі трубки. Просто ідеально. Можна переходити до наступного кроку. Час поставити руки на правильне місце. Трум-трік. Це ж не візочок, а витвір мистецтва. Від нього просто очей не можна відвести. Тепер за моїм малюком буде стежити пильне око. Правда ж, крутезно? Знову ти? Чи не могла інше місце знайти? Ще й поруч сіла. Я перша сюди прийшла. І що ти собі думаєш? Що краще за мене в йозі? Підтягни живіт, Венздей. Ти що, кидаєш мені виклик? Вельми самовпевнено. Шпагат – то моє друге ім'я. Отакої. Гаразд. Що відбувається? Як тобі це вдалося? Треба бути гнучкою, подруго. Спіймала облизня? Теж мені. Побачимо, чи ти повториш це.
Вона серйозно? Вчися, маммі, ти так вочевидь не можеш. Що? Схоже, раунд за нею. Так, щось мені зле. Здається, мене трохи захитало. Ой-ой, так мені треба терміново відійти. О, не варто було їсти перед виходом. Бідося, ось хто справжній чемпіон. Маммі, аго, це що таке? Я не що, а річ. І в мене також непогана розтяжка. Потягнеш? Гаразд, я приймаю виклик. Лікар Томас? То ти, мабуть, жартуєш. Черга навіть довша за мої руки. Втім, її можна зменшити. Психіатрія в сусідньому крилі. Ставають чергу, лисиця. Жах та й годі, які нечемні. Наступна. О, це ж я, ще й виспалася. Чудово. Добрий день, лікарю. Прошу, можете лягати. Дякую. Як там мій малюк? Зараз послухаємо. Так, якось дивно. Він що, несправний? А, забув. Тепер чую. Цікаво, це азбука Морзе? Все добре, лікарю? А вже ж, залишилося здати аналіз крові. Я не встигаю, мені час. Лікарю? Це ж наче комарик укусить. Не треба, прошу. Тобі звідси не втекти. Зупиніться, благаю. Ось і все, не нервуйте. Ви навіть не відчули. Пречудово. Аго, в лікарю, я принесла. Стільки достатньо, в разі чого я ще маю. Ого, пані, чи у вас голова не паморочиться? Стривайте, чи це точно її кров? Який жах! Сподіваюся, моєму малюку там зручно. Ох, та що ж це таке? Є, отримуй. Лікарю, що там відбувається? Що з моєю дитиною? Хвилинку, це ж суперфінал! Останні хвилини! Аго, я взагалі-то тут. Все, перепрошую, більше не повториться. Зараз перемкну канал. Хвилинку. Одна рука, дві, три руки. Оу, що відбувається? Три руки дійсно якось дивно. Нічого дивного, в мене теж є власний річ. Я ж викопана мама. Кортить дізнатися, хто ж у мене буде. Це чудовий привід для гендер-вечірки. Тільки от не пам'ятаю, що в цій коробці. Який дивний звук. Що би там не було, сподіваюсь, воно протиударне. Бам! Отримуй! Гадала заскочити мене зненацька? Не вдасться! О, відчинилася! Цікаво, що там? Ого, це ж моя святкова бита! Вперед! Готовий, павуку? Отримуй! Отак! У мене буде дівчинка! А вже ж, це ж чудово! В мене донька! Відвар передбачення готовий. Тепер перейдемо до найголовнішого. Треба згадати, де це заклинання. Максимус Лотіус Гендерус Флік. Хто у Венсдей народиться? Розкажи мені, Трум-трік. Чудово! Аби зілля не помилилося, потрібно ще кілька інгредієнтів. Останній. Спрацювало? Ну, будь ласка. О, розпочинається. Здається, вдалося. Ой! Так, це ж дівчинка. Я так і знала. Моя дівчинка. Оце так спека. У мене була вода. Агу, вона що, випарувалася? Гаразд, обійдуся. А ось я ні. Чи там немає заклинання дощу? Ані краплини. Добре хоч, що маю довгі руки. Я можу дістати ними будь-що. Поглянь. Ого, теж мені. Річу, до мене. Принеси води. Спіймала облизня. Не треба було вдягати чорне. Аго, що там? Це річ? Та що ви? І я радий знайомству. У мене таке вперше. Річу, принеси води. Хвилинку, я вже тут. Припини це негайно. Дякую за воду. Я заберу. Це було просто. Отакої. Треба було саміти. Тут і на двох вистачить. Тримай. О, так. Обожнюю цей гурт. Впевнена, дитині теж сподобається. Що це за жахливий шум? Я ж спала. Не можу це слухати. Здається, їй подобається.
Треба зробити гучніше. Зараз буде моя улюблена частина. О, зупини це негайно. Не змушуй мене вживати крайніх заходів. Гол, ти мене чуєш? Ой, вона що, стукає? Вона підіграє йому ритм. Яка краса. I dance. Нумо разом. I dance, dance, dance with my hands. Нумо, мамо. With my hands, hands above my head. Ще 5 хвилин. Лікарю, допоможіть! Дихайте, все добре. Зачекайте, ви теж народжуєте? Лікарю, дайте на мені руку. Ай, ви ж її зламаєте. Просто дихай, молодець. За що? Не волайте! Залиште мені, бодай, одну! Відпустіть, будь ласка! Фух, я думав, вони їх відірвуть. Так, з дороги. Вперед, маммі! Є, тепер далі. То це все? Це дівчинка. Вітаю. Треба їх зважити. А чого це вони шиплять? Ні! Може, води? Як зворушливо. Води. Тільки не від тебе. Дякую, крихітко. Нема за що. За що мені це? Маленька, я така рада тебе бачити. Така гарнюня. Здається, їм весело. О, віддай, це не твоє! Дівчата, це не іграшка. Чи ти чула? Матусю, вона в мене! Тепер нас не зупинити. Чудова робота, доню. А тепер віддай, ну, її мені. Ні, твоїм довгим рукам до неї не дістатись. Я подбаю про книгу. Чудово, тут вони її точно не знайдуть. Тепер ти в повній безпеці. Так. Здається, вона мене не помітила. Здається, це десь тут. Ну, ми поглянемо. А ось і вона. Час забиратися звідси. Венсдей? Не так швидко, маммі. Це моє. Дзузьки, поверни. Я тут, власне, виспатися намагаюся. Припиніть волати. Негайно відпусти її. Так, офіцере, маю скаргу. Нікому не рухатися. Працює трумтрік поліція. Вас заарештовано. Пані, це моє. Ну ж, бо хучі ж до відділку. Хе, тепер мешкатимете в одній камері. Звикайте, ви тут надовго. А зна що? Це все через Венсдей. Кого ти цим вирішила налякати? А? Треба звідси вибиратись. Річу, принеси мені те, що в неї на столі. Збагну? Цей трум-трік. На все добре. Що? Хазяйко, я приніс. Поглянь. Річу, це не те, що мені треба. Ну ж, бо що то за дилетантство? О, такої. Знову ти за своє. Я не гратиму, принеси кісточку. Мені потрібні ключі. Гаразд, збагну. Жодних веселощів. Тара-та-та-та-ра-та. Тривога! За спробу втечі вас засуджено до довічного позбавлення волі. О, от з якого місця в тебе руки, річу? Ніякого вийшло. Ох. Агоу, Блекпінк! Чи хочете на волю? Я хочу. Не випускайте її. Іди геть. Я зараз як? Наразі відпочивайте. Ну і начуватимешся в мене. Нехай це зараз полежить тут. І навіть не намагайтеся втекти. Ну ж, Борічу, це наш шанс. О, руку зв'язано. І куди вам до мами? Дивіться та вчіться. Агоу, ходіть, ну, до матусі. Угу, готово. Я за крок від волі. О, такої. Ну, нарешті. Я вже гадала, що не виберуся звідси. Ходімо, річу. А ви куди зібралися? Гадаю, нам не по дорозі. Угу. Аго, повернися. Це вона залишила для мене? Як люб'язно. Ще й палиця. Угу. То ти відчиниш чи ні?
Обід – то є найкраща частина роботи. А! Кидай зброю! Ти що, погрожуєш мені бананом? Дай-но скуштую. А тепер час заграти. Так, вона либонь цю книгу на Аліекспрес замовляла. Тут же годі зрозуміти, якою мовою написано. Може, я неправильно тримаю? Ну, перекладайся ти. О, що я бачу? Словник. Це саме те, що мені зараз потрібне? Поглянемо. Оце так прокляття. Він французькою. Досить з мене. Гоу, Венздей, чи не хочеш допомогти з книгою? Ну, звісно. Ні, теж мені мрійниця. Тож так? Ну, гаразд. Що вона там вже вигадала, га? А може пончики розв'яжуть тобі язика? О, ненавиджу солодощі. Оце вередуха. Гаразд. Це що таке? Га? То як ти ставишся до прісного? Вівсянка тобі підійде? Тримайно. О, це бридко навіть для мене. Ух. Смачного. Стривайте, вона що, це з'їсть? Я помилялася. Це ж смакує, наче болотна дбань. Я не розумію, це образа чи комплімент. Та неважливо. Тепер переклади мені книгу. Дякую, я сита. Оце дрібнота капусна. Що, мамі, руки закороткі? Даремно ти це розпочала. Варто буде спробувати, коли виберусь. Я вже прочитала все, що тут було. О, так, здається, мені надійшла посилка. Сім'я ніколи про мене не забуває. Знаючи їх, впевнена, що вони точно поклали щось корисне. Що ж це може бути? Варто мерщій відкривати. Тур? Геть оригінально, а вже ж. Ніхто не здогадається шукати напилок під шоколадним коржем. О, де ж він? Чи може він на денці? І жодної відмички? Чи може пошукати під кришкою? Га? З ним народження, Венздей. Як це зворушливо. Тепер ще й руки забруднила. Та ж солодкі, так. Ну ось ще один день. Ти вже завершуєш? Нічогенько. Тепер у нас буде власна банда. Ми будемо тут найкрутішими. Давай на 5, ватажку Венздей. А що? Вийшло доволі непогано. Що це за шум? Ви зайшли на територію черепів. Хочете розібратися? Що? Голуб? Він тут точно не за хлібними крихтами. Я так і знала. Це ж поштовий голуб. Відпочинь-но. Ну, ми почитаємо. Так, ми тебе врятуємо. От так би і раніше. Було би нечемно не відповісти. Так, ну ж бо мерщій. Чудово. Можна надсилати. Є робота для тебе. Угу, гарний хлопчик. Летино до Адамсів. Ай, це було боляче. Ох, вибач, малюку. Ну, ми спробуємо ще раз. Отакої. Це точно не моє. Гаразд, у мене є інша ідея. Куди я його сховала? Чудово! Залишилося лише підписати. Для сім'ї Адамсів. Воля вже майже в мене в кишені. Чи є щось для мене? Прошу, не барись. Гаразд, мені проблеми з черепами ні до чого. Тільки нікому, ані чичир. Я тебе геть не чую. Що вдіяти? Візьми слухавку. Прогулянки – це моя любов. Еніт, візьми телефон. Вічно ти сидиш у своєму телефоні. Що? Я тебе не чую. Я гадав, ти й не захочеш мене бачити. Та я кохаю тебе. І я тебе, Люба. О, мені це вже набридло. Негайно поясни, що тут написано. Ні, не буду. О, чинитимеш опір? Тоді на тебе чекає електричний стілець. Ти мене цим не налякаєш. О, отже ти в нас смілива. Перевіримо. Почуваюся, наче в перукарні. Теж кортить якнайшвидше піти. Випусти. Ти маєш час подумати над своєю поведінкою, відьмо. Іншого виходу просто не існує. Побачимо, як ти тепер танцюватимеш. Ох, не хотіла би я опинитися на її місці. Що там відбувається, га? Хоча в цьому є своя краса. Дякую, Річу. Колір залишаємо? Ну, звісно. Чудово! Я теж хотіла манікюр. Цікаво, а чи є скулбол? Що, черепку? Можна втекти через вентиляцію. З
Справді? Дякую, черепку. Я спробую. Ну, ми поглянемо, що тут. О, так. Вже відчуваю вітер свободи. Ну ж бо ну. Відчиняйся. Краще відчиняйся, поки я добра. Здається, заклинило. Та нічого. Річу, допоможи з ґратами. Ти тягнеш, чи як? А, туго закручено. Я знаю, що робити. Дуже на це сподіваюся. Йой, а це може бути помічним? Ну ж бо, Венздей, твій вихід. Дякую. Тепер все піде значно швидше. Річу, то ти знущаєшся, га? У мене є запасний варіант. Спробуй. А ти хутко виправляєшся. До роботи. Все грати. Настав ваш час. Ого, як тут зменшити потужність? То начебто й усе. Шлях на волю відчинено. Прощавай, в'язнице. Що? Черепок мене обдурив? Доведеться затриматися. Хе, нічого. Я розгадаю цей шифр. Солодощі допомагають мені думати. Гадаю, що треба більше пончиків. Закінчилося, либонь? Це легко виправити. Ходи на до матусі, мій хороший. 46, 47. Не так скоро, Венздей. Смакота. Неможливо зупинитися. Що? Час поповнити запаси. Більше не ставитиму гріна чатувати. А це ще що таке? Хочеш попоїсти? Знаєш, я теж не проти. Ням-ням-ням-ням. Ай! Відпусти! Боляче, агов! Немає болю, немає результату. Оце я молодець. Чи довго мені ще тут сидіти? Варто розім'яти ноги. Що там сьогодні? Невже я сидітиму тут до самої старості? Тільки не це. Слід терміново звідси вибратись. Час брати справу у свої руки. Шпилька. Ти мене ще ніколи не підводила. Тримай, річу. У тебе золоті пальці. Я йду. Чи за мною немає стеження? Начебто все чисто. То що ж, замку? Відмикайся. Чудова робота. Ой. А, і куди ми зібралися? Просто вирішила провітрити камеру. Ставлю все на місце. Чарівно, а вже ж. А тепер віддай ключі. Оце пастка. Тримай. Хе, гарний. Я за ним постежу. Пошта для нестерпного дівчиська. Отримай і розпишись. Це точно не тобі. Моє помилування відхилили? Не може бути. Агу, то ви мені допоможете? Поставте вподобайку під цим відео, та суддя зможе мене помилувати. Будь ласочка. Я вже все перепробувала. Нічого не вдається. Я більше ніколи не зустріну Дедді Лонлегса. Ох, любий, я так скучила за тобою. Нам було так добре. Коханий! Отакої. Це справді сумно. Як же я без тебе? Оце трагічно. Венсди, що ти робиш? Ментосіум Фариді. Сили темряви. Поверніть татті з того світу. Бум! Заждіть, що? Мій милий татті! Ти знову будеш зі мною? О! О, Венздей, іди до мене. Я тебе просто обожнюю! Отакої. Агов, чи не хочеш мене випустити? Ну ось, втекла. Не хвилюйся через це. Річу, ти просто найкращий. Знаю, хазяйко. Невже це довгоочікувана свобода? О, ні. Нині ж тут буде вся поліція. Начебто відірвалася. Треба терміново замаскуватись. Оце пощастило. Та що? Трум-трі. О, так. В разі чого я просто гуляла. Не можу повірити власним очам. Це ж ти. Ти ж Венздей, правда? Так. Я завжди мріяла стати такою ж, як і ти. Я навіть маю відповідний план. Кажи, як тобі? Якщо виконаєш кожен пункт, так і станеш мною. От як би мені його закріпити? А вже ж, цвяхи та молоток. Не знаю нічого надійнішого. Ого, як боляче! Дурнуватий молотку, чого це ти б'єшся? Що? Чи ти мені допоможеш? Ну ж бо. Тримай рівно і не сіпайся. Гадаю, ідеально. Дякую за допомогу і ще раз вибач.
Весь TikTok танцює танець Венздей. У такої що то? Бої без правил, жорстокі та нещадні. Нужбо, рече, нужбо, ти можеш це зробити. Ще, нужбо, я так хвилююсь. Агов, а ти як вважаєш, хто переможе, рука мамі чи річ? Нужбо її правою, правою. Так, от так, молодець. Так, гарно ти її зробила. О, вочевидь, мені варто перетворитися на Венздей. А вже ж, волосся! Підберу собі паруку, як у крутого Джефа. Ось цю. О, яка швидка доставка. Ну, ми поглянемо, що це. Де перука? Ой-ой-ой. Це голова? З тобою все гаразд? Так, не розтріпалося. О, так приголомшливо. Агоу, таточку, таточку, вставай. А, чого це так голова болить? То на кого я тепер схожа? Геть і не знаю. На бабусю? Сам ти бабуся, а я неймовірна Венздей. Так, мій гардероб нікуди не годиться. Взагалі нічого. А може пофарбувати в чорний свої мешти? Можна спробувати. Це плаття мені все одно не подобалося. Плаття є, тепер принтер. О, так. Купували для рефератів і нарешті він став у пригоді. О, такої. Хоч би фарби вистачило. Так, довго. О, так. Дарма, що в горошок. Все одно нічогеньке. Тепер це. Аго, він що, несправний? О, рече, це ти! Малюку, вилізай! Як ти сюди потрапив? Чи ти в порядку? О, такої, обійшлося! Це мій перший макіяж. Важко повірити, чи не так? О, такої, йой! Трястя, дзеркало розбилося! Тепер 7 років нещасть! Куди ще? Я й так нещасна! Я так любила це дзеркало. Ми так прив'язалися за ці роки. Вибач мені, вибач. О, а вже ж, мені потрібне нове дзеркало, щоб залікувати душевну рану. Так, чудово. Можна продовжити фарбуватися. Чорне волосся є, чудово. Темні мешти теж є. Бліда шкіра? Ні. Я їм забагато вітамінів. Проте це легко виправити. Так, ось він. О, так, мій диск Sims. Завантажу себе в гру. Тут зручно редагувати персонажа як завгодно. Прикольно! Вийшло! Чудово! То я буду найкрутішою Венздей у школі. Складно. Та ось тобі. Отакої. Ти так? Йой, привіт, павуку! Як справи? Хочеш погратися? Я так, тепер твій хід. Гаразд, а ось так? А ти непоганий восьминогий. Проте, що ти скажеш на це? Ха, отримуй! Ха-ха! То я виграла, а ти невдаха! Ха-ха! Ой, не пасіюй! Програв, той програв! Отакої! Відпусти мене! Годі! Це ж лише гра! Поставте вподобайку під цим відео, щоб звільнити мене, будь ласочка! Я щось боюся його! О, ні-ні! Ага! Я вільна! Дякую, друзі! Я люблю вас! А тебе ні! Привіт! Виглядаєш приголомшливо! О, ти такий уважний! Ти заслуговуєш на любов! О, рече! Я тебе... Що тут взагалі відбувається? Я підготував для тебе дещо особливе. Ти станеш моєю дружиною. О, а вже ж, рече, так. Я кажу так, неймовірно. Так миленько, я зараз розплачуся. Я хочу, щоб ти одягла цю каблучку на знак нашого вічного кохання. Я така щаслива, рече. Я люблю тебе. О, руко, я тебе вітаю. Слід всім розповісти про ваші заручини.
стривайте, я ж Венздей. Жодних сентиментальностей. Я не повинна реагувати. Не повинна. Це геть неприємно. Йой, як мило. Я не можу, це дуже мило. Аго, що? Татку, знову? Він мене не чує. Який кринж. Я не хотіла це бачити. Потримай мою зачіску. Я поки що в душ. О, так, зараз зажартуємо. Бу! Аго, ти чого, Міє? Міє? А-а-а! Тату, тату, чи все гаразд? Що? Де я? Чи мене знову викрали інопланетяни? Вставай, ну чого вилежуєшся? О, такої ні. Він такий вразливий, жах та й годі. Сама така, зрозуміло. Даремно я зайшла в коментарі. Мушу тепер усім відповісти. Аго, рече, ти чого? Поверни телефон негайно. Аго! Гаразд. Кажуть, успіх у правильному плануванні. То складу чіткий план власного перетворення. Слідуватиму чітко по графіку і геть скоро стану Венздей номер один. Мій ботанський підхід на моєму боці. То що це за кнопочка? О, моя стрічка Інстаграму. Прикольно. Обожнюю татка. Він так піклується про мене. Фу, знову круасан. Казна що. Нехай сам їсть круасан. А в мене буде крутий обід Венздей. Сподіваюся, всім буде моторошно в їдальні. Мізки – це добре. Всередині я все одно ботанка. Чи сподобалося відео? Ха, ставте вподобайку. Напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, аби ми в нього подзвонили, коли вийде нове відео.